Ця правда про анексію. У Кропивницькому відкрили документальну фотовиставку історії з окупованого Криму, що розповідає про репресії росіян проти українців та кримських татар після захоплення влади на півострові. Автори світлин – українські фотокореспонденти Аліна Смутко, Тарас Ібрагімов та Альона Савчук. Фотодокази російського свавілля в Криму медійники збирали протягом 2014-2019 років. Ексклюзивні кадри, що викривають беззаконня, бачили наші журналісти. Фотокореспонденції Аліні Смутко російські спецслужби заборонили в'їзд до окупованого Криму на 10 років. У список ворожих іноагентів загарбники внесли медійницю через серію документальних світлин, що засвідчують репресії проти українських громадян. Коли ми почали це робити, це була просто людська журналістська цікавість до того, що в принципі відбувається в Криму. Після того, як ти знайомишся з однією сім'єю, з двома, з трьома, ти занурюєшся в цей процес глибше, і ти розумієш, що ти просто не можеш лишити це на півдороги, що це потрібно довести до якогось логічного завершення. З 2016 по 2019 роки фоторепортерка зробила під час відряджень до окупованого півострова кількасот ексклюзивних фотографій. Знімала незаконні затримання та суди над українцями та кримськими татарами. Конкретно на цій фотографії донька одного з політв'язнів, Весель Сальбі Абдулаєва, вона тримає телефон, вона показує нам фотографію свого батька, яку вона зробила в залі судових засідань. Це найкращі, на жаль, умови для спілкування людей між собою, в'язнів зі своїми сім'ями, тому що побачення надавалися вкрай рідко. На побачення можна було потрапити в кількості 1-2 людини. Тобто діти бачитися з батьком могли тільки таким способом. 22 світлини про окупаційні реалії Криму є фотодоказом переслідувань українських патріотів, наголошують правозахисники. Так, проросійська влада намагається придушити протестні настрої активістів. Протягом 9 років після анексії півострова російські силовики регулярно влаштовують обшуки в оселях кримських татар та українців, викрадають їх та примушують зізнатися в надуманих злочинах. Щонайменше 155 наших громадян є політичними в'язнями, які знаходяться або у СІЗО і в'язницях окупованого Криму, або вже переміщені до місць позбавлення волі на територію Російської Федерації. Більшість із них – це кримські татари. І крім того, Росія всі ці роки продовжує мілітаризацію Криму. Журналіста Владислава Єсипенка окупанти засудили до 5 років за ґратами, бідкається його дружина Катерина. Просто за те, що розповідав правду про життя на анексованому півострові та про утиски корінних народів. 10 березня 2021 року Владислава затримали ФСБ після зйомок акції на честь дня народження українського поета Тараса Шевченка у Сімферополі. Його затримали на трасі Сімферополь-Алушта в районі Ангарського перевалу і почали проводити начебто там якийсь обшук. Ніхто нічого не бачив, Владислав був в стороні, і після того вже кажуть: ось дивись, тут тебе вибуховий пристрій. Відкриття фотовиставки приурочили до річниці анексії Криму, аби нагадати про злочинні дії росіян. Зараз надзвичайно важливо донести людям, що от саме з Криму почалось це повномасштабне вторгнення. Вже там люди страждали від цих репресій, від того, що там вони зникали, потім їх знаходили вбитими, від того, що з'являються політв'язні. І це фактично все те, що ми зараз бачимо на новоокупованих територіях. Тобто Росія методичку не змінює, вона робить знову те ж саме. І для нас важливо цей урок запам'ятати, вивчити і розуміти, що так само там знаходяться наші громадяни. Фотовиставка в Кропивницькому працюватиме протягом 10 днів. Перші відвідувачі шоковані побаченими світлинами. Це називається геноцид. Більше нічого не скажеш. Нормальні люди, тим більше корінне населення Крима. І тут. Кропивницький – друге місто в Україні після Хмельницького, де презентували фотовиставку. Пізніше її також покажуть у Чернівцях, Одесі, Луцьку та Львові. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».